За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 2 липня в Україні 45 887 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 1185 летальних, 20 053 пацієнтів одужало. За добу підтверджено 889 нових інфікувань. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук очільник Донеччини Павло Кириленко, за останню добу в області підтверджено 16 нових випадків коронавірусу, 7 у Маріуполі, 1 у Нікольському районі, 2 у Краматорську та 6 у Слов'янську. За даними інфекційної лікарні Мирнограда, на даний час в медичному закладі знаходиться один хворий на коронавірус, 7 осіб з підозрою. Пацієнтка з Добропільського району, у котрої раніше був виявлений COVID-19, була виписана з одужанням. А от у Покровській лікарні інтенсивного лікування у зв'язку із підтвердженням коронавірусу у пацієнта посилено карантин.